Хмарно та без опадів. Цього тижня на Закарпатті панує антициклон. Про це розказують синоптики області. Буде мінлива хмарність, без опадів, так що більшу частину часу буде сонечко, ну і без небезпечних явищ. Проте 17 червня короткочасні дощі і вдень, і вночі таки увірвуться в регіон. А от уже на 23 червня жителям варто готувати парасольки. І потім друга хвиля буде в районі 23-го, поки що червня, 23-го. Там, по нашим розрахункам, опять же, на сьогоднішній час, там вже опади будуть сильніші, будуть значні опади. Ну, і там як супутні явища, то і грози, і особливо 23-го, можливий град, шквалисте посилення вітру і так далі. Що стосується температури, то якихось аномалій наразі не прогнозують. Максимум нічних температур очікується в рамках 15 градусів тепла, а от денних – 30. Підвищення, кажуть, буде поступовим. Пару днів поки що 7-12, поступово будуть підвищуватися до 10, 15, 11, 16 – то загальний фон. Ну, в горах десь може бути до 5, до 7 тепла. А денні температури завтра, післязавтра – 20, 25, а потім до 28, ну і наприкінці вже до 30. Стійка літня погода протримається в регіоні щонайменше 10 днів. Що чекати надалі, наразі прогнозувати синоптики не беруться.